Одна жінка зазнала осколкового поранення внаслідок ворожого обстрілу Миколаєва. Напередодні близько 23-ї години окупанти вгатили по місту калібрами. Було пошкоджено торговельно-розважальний центр, два автосалони та автомобілі на одній зі стоянок. Зараз на місці влучання перебуває наша власна кореспондентка Луїза Єрьоміна. Луїзо, чекаємо подробиць. Тобі слово. Вітаю, Оресте. Зараз ми знаходимося поруч із демілітаризованим росіянами торгівельним центром. Вночі вони вгатили ракетою вартістю майже мільйон доларів по крамниці, де продавали килими, меблі та господарчі товари. Ось так зараз виглядає розтрощена будівля. Після влучання там виникла пожежа. Працівники ДСНС її швидко локалізували та загасили, проте це не врятувало. Товар, який тут продавали, точної вартості знищеного краму ще не підрахували, проте збитки вже рахують на мільйони гривень. Тут торговий центр, тут люди працюють, продають меблі, дивани. Також і дитячий заклад на другому поверсі. Все горіло, все палало тут. Слава Богу, всі живі. Це саме головне. Остальне все відстроїмо, побудуємо нове. Вибуховою хвилею суттєво пошкоджений автосалон, який розташований навпроти торгівельного центру. Потрощені як новенькі автівки, які ще не встигли продати, так і ті, які власники привезли у сервісне СТО для ремонту. Були пошкоджені нові автомобілі, а також ряд 9 автомобілів клієнтських. Три з них знищено. Від потужної вибухової хвилі постраждали і багатоповерхівки довкола. У квартирах щонайменше 6 будинків повибивало вікна. Люди вже взялися до прибирання. Нікого не ранило, але ущерб нести. Раму розбило, стекла порозбивали. Окна здвинуті з місця. Вон, 7-й етаж, вікно вийшло вовнутрь. Від самого ранку на місцях обстрілу працюють комунальники. Вони прибирають уламки, а також роздають плівку та фанеру людям, аби ті могли затулити вікна. Оресте. Дякую, Луїза. Це була наша власна кореспондентка Луїза Єрьоміна з Миколаєва, куди проти ночі росіяни запустили ракети «Калібр».